Понеділок нас запросив трудовий колектив на профспілкове зібрання. От, і ми багато чого почули, але в першу чергу те, що колектив стурбований тим, що є нове керівництво Волинської митниці, яке якби привезло, керівник якої привіз свою команду і багатьох з працівників хочуть звільнити, і вони не впевнені в своєму майбутньому. Наша думка, яку ми висловлювали, що бажано було б, щоб митницю очолювали волинські фахівці. Хто що казав якби від імені колективу, так? Хай це буде так. Але в принципі я почув. Я почув слова Володимира Петровича, голови обласної державної адміністрації, який якби чітко дав вказівку знайти з колективом спільну мову. Вони підписали на ім'я губернатора і на ім'я голови Державної фіскальної служби листа. Першою вимогою стоїть там припинити там гастролі заїжджих там гастролерів. Так, це якби припинити направлення на керівні посади, на будь-які там посади до цієї митниці осіб з інших регіонів. Всі кадрові призначення на митниці погоджувати там чи переведення з профспілковим комітетом. От ця вимога, я вам скажу, це просто якби для того, щоб цю вже сталу тут корупційну цю систему зацементувати. Тут же ж справа не йде в тому, кого на цю посаду призначить. Тут справа йде, щоб з цієї посади вже того, хто там є, ніхто не тронув. Я вам скажу про активістів, участь громадського суспільства в житті держави і державних органів, я якби тут нічого не проти. А ми, треба ж розуміти про те, що при наших реаліях, да, і при нашому сьогоденні є, скажімо, справжні активісти, да, а є активісти, які або захищають свої там особисті майнові підприємницькі інтереси. Знаєте, ми поки що на чому ми домовилися? Ми стоїмо на тих позиціях усі, які нам запропонував Володимир Петрович. На сьогоднішній день я всі ці рухи по переведенню людей з інших регіонів на посади в Волинську митницю я призупинив.